Онкохворої рівнянки шахраї вкрали кошти, зібрані на лікування. З карткового рахунку поцупили майже 200 тисяч гривень. На дорогі препарати гроші жінці переказували усі небайдужі. Як вдалося забрати таку величезну суму та як уберегтися від аферистів, розкажуть наші кореспонденти. Назофарингеальна карцинома. Ось рак носоглотки, четверта стадія. Я тоді пройшла лікування, в мене було 6 циклів хімії і 33 курси променевої терапії. 29-річна рівнянка Аліна бореться з раком понад рік. Спочатку, каже, жінка лікувалася власним коштом, але нещодавно стався рецидив, були потрібні дорогі препарати. Тож кошти збирали через соцмережі. Вдалося пройти один курс лікування. Медики кажуть, що пухлина в Аліни неоперабельна, тому рекомендували дорогий препарат, який дає шанси на життя. Це препарат, ну, скажімо так, останнього покоління, це моноклональні антитіла. Препарат не входить в національний перелік для закупівлі за бюджетні кошти, тому, на жаль, за бюджетні кошти його закупити неможливо. Але сталося непередбачуване. Всі пожертви жінки виманили шахраї. Вони зателефонували і назвалися працівниками банку. Сказали, що мої карти заблоковані, щоб їх розблокувати, треба обнулити їх. Сказали, що будемо це все робити через начальника Дніпровського відділення. Там в мене в кошику, в інтернет-банкінгу, вони створили платіж на певну особу. Сказали, що це на директора відділення. Ось, хочу сказати, що пін-код, там, чи CV-код, вони мене не питали. Ну, бо я знаю, що таке не мають права питати банківські працівники. Одразу після дзвінка з картки жінки зникли всі гроші. 184 тисячі 500 гривень. Аліна зізнається, зрозуміла, що її ошукали лише коли сама зателефонувала в банк. Важко було в це повірити, що такі люди є, шахраї, що скільки добрих людей наскидали ці гроші, дійсно. І ось так за декілька годин, можна сказати, дві людини їх просто зняли. У поліції розпочали розслідування за фактом шахрайства. По гарячих слідах злодіїв спіймати не вдалося. Правоохоронці кажуть, шахраї останнім часом надто активізувалися. Тож радять взагалі не спілкуватися телефоном з людьми, які називаються працівниками банків. Якщо вже надійшов дзвінок, цей дзвінок варто перервати і самому зателефонувати на гарячу лінію банку, або ж звернутися особисто у найближче відділення цього банку, в якому обслуговується людина. Наступний сеанс лікування Аліні призначили на 16 квітня. До цього часу родині необхідно зібрати на медпрепарат хоча б 140 тисяч гривень. На весь курс лікування жінці необхідно майже півмільйона. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне.